Ну, враження від вас, чого не хватило, чи я просто знаю, що
він футболу на рівні. Чи очікували, що тоді буде великий результат? Значно виріс. Ні, на такий результат не очікували, звичайно. Ми команду майстрів. Було дуже важке поле. Над цим ми будемо працювати. Можливо, починаючи вже завтра. Фізично трошки ми підсіли. Ми розраховуємо. Не зовсім вдало. Почали цю ігру, пропустили, трошки це нас пригнітило, якби не могли зразу потім прийти якби до тями і такі результати ігри виявилися. Дякую, як тебе звати? Анатолій. А прізвище? Боричук. Дякую. Женя, враження сьогоднішнього матча, наскільки він для вас був сьогодні важливий, ця перемога? Перемога була дуже важлива. Хотіли реабілітуватися за полуфінал, що ми сарно програли з перевагою 2-0 і потім 2-2 і по 11-метровим. Це було досить образливо і хотілося якби реабілітуватися. А так дуже радий, бо команда працювала багато. Зимовий період зараз пройшли збори і дійсно показали той рівень гри, на який ми заслуговуємо і який Одих завжди показував. А результат такий очікували? Ну, результат, звичайно, не такий. Думали, що трошки буде боротьба більш запекла. Але переміг сильніший, я вважаю, один. Результат по грі. Добре, дякую. Біжи, бо зараз без... Володимир Петрович, враження від цього суперкубка, наскільки він виправдав ваші надії, сподівання? Ну, в принципі, ми планували провести його в кінці минулого року, після завершення сезону. Але там з деяких причин нам не вдалося його провести, перенесли його на весну. І так трапилося, що цей розіграш суперкубку як пролог нового футбольного сезону 2012 року, який у нас дійсно проводиться, співпадає з Євро-2012. Ну, грали дійсно серйозні команди, які в минулому сезоні добились великих успіхів, і чемпіон області, і володар кубку. От. Ну, незважаючи на те, що переконлива перевага була на боці Одеку, зараз переживає команда «Маяк» Сарни омоложення, багато молодих гравців з юнацьких команд прийшло, і вони сподіваються таким чином свою команду створювати на базі всіх місцевих вихованців Сарненського району. Я думаю, це теж правильний шлях. І, бо багато талановитих у нас хлопчиків є і в різних районах нашої області, які з часом зможуть грати не тільки в аматорських, але й професіональних командах. Ну, дякую, ще раз хочу повторитися, що дякуємо господарям, які нам сьогодні надали прекрасне поле, стадіон для проведення цього матчу. І дуже задоволений, що на таких гарних умовах ми провели цю гру на нейтральному полі. От. І тепер нас чекає новий сезон, і в кінці сезону у нас відбудеться ще одна за суперкубок, але вже це буде суперкубок 2012 року. Я би сказав, що це пролог. Як ви думаєте, хто буде головними претендентами на медалі в цьому сезоні? Кого варто очікувати? Зараз важко сказати, дивлячись на ті турніри, що ми проводили, значить, меморіал Шморгуна, потім турнір на пам'яті Віктора Івановича Завадського. Поки що Славія, Одек, хто до них приєднається, до цього тандему, хто його знає ще. Ну, у всякому випадку, так як раніше у нас було, що 5-6 команд боролися на рівних, ми хотіли, щоб і така тенденція надалі, значить, зберіглася, щоб у нас цікавий був чемпіонат. Хочу тільки підкреслити, що все-таки ми на конференції, я думаю, що ми правильне рішення прийняли, що збільшили кількість команд до 12 в першій лізі, і в другій лізі у нас також буде грати 12 команд. Тобто 24 команди будуть грати у нас в чемпіонаті першості області. Добре, дякую. Все,